продовжуємо святкувати, і я читаю ті слова, які вже ви чули, але сьогодні вони знову звучать. Це Луки, 2 розділ, 10 вірш. Написано, є такі слова. То ангел промовив до них: не лякайтесь, бо я ось благовіщу вам радість велику, що станеться людям усім. Я хотів би зупинитися на цьому місці Слова Божого, що де ангел сказав, що я ось вам благовіщу радість велику, яка станеться людям усім. І хочу говорити про радість. Ви знаєте, коли так дивитися на Різдво, яке люди святкують, і ми святкуємо, і нам здається, що, так би, якщо б так зі сторони, я так дивлюся на цю картину ангелів, які з'явилися, які славили, це написано, що це небесне військо, славили Господа і казали ті, що ті прекрасні слова, і ангел окремо з'явився пастухам, сказав, що Христос народився. Нам здається, що ніби це така театральна якась постановка відбулася там між небесами і землею, і ось ці пастухи наблюдали, можливо, наблюдали які-то інші жителі землі. Але насправді я хочу сказати, браті і сестри, що відбувалися реальні події. Ангели, які славили Господа, вони, ми читаємо Слово Боже, що вони є живі істоти, вони створені для служіння перед лицем Божим. І те, що вони славили Господа, величали і казали, що слава вишніх Богу, і на землі мир, в людях добра воля. І ангели, вони славили народженого Ісуса Христа. Це означає те, що відбулася досить велика, серйозна подія на небесах і на землі. І взагалі, коли читати Біблію, то були випадки, коли ангели всі славили Бога. Можливо, кілька випадків, таких два, можливо, три. Ми читаємо, що коли Господь творив землю, ангели радувалися, лікували, восклицяли сини Божі, тому що вони бачили, наскільки сильне Слово Боже, яке воплощається в реальність. Господь казав, що нехай буде світло, і світло ставало. Господь сказав, що нехай земля проізведе ось ці рослини, рослинний, тваринний світ. І ті слова Божі, вони виконувалися, вони ставали плоттю. І ангели Божі радувалися в цьому. І в інших випадках теж небо приходило в рух. І як ви знаєте, що ангели, вони не є безучасні до долі людей. Ці проблеми, які сталися на землі, тому що людство все зрішило і було позбавлені слави Божої, ця проблема була однаковою і перед Богом Отцем, який настільки любив світ, настільки любив людей, і ще до створення їхнього він полюбив нас, ми читаємо, його любов безмірна, його любов безгранична. Вона не ограничена в часі, браті і сестри, і все це ангели розуміли. В них є також почуття. Ми читаємо, що там послання до Петра, вірніше, послання Петра, ми читаємо, що ангели є тайна, церква є тайною, яку бажають проникнути ангели. Хоча ангели, вони бачать лице Боже, вони славлять його, вони радіють. Але по положенню своєму церква являється вище, тому що церква являється зрідненою з Отцем, з Ісусом Христом і з Отцем Небесним. Це є єдине ціле. І в цю тайну вони бажають проникнути, в них є які-то бажання, які-то почуття. Хоча вони щодня бачать ось Господнє лице. І до чого я це веду? Я хочу сказати, що ангели раділи небезпідставно, тому що сталася величезна подія. Бог явився во плоті, і він родився від Діви Марії. І ось тому цей ангел казав, що не лякайтесь, я вам благовіщу радість велику, яка станеться людям усім.
Що сталося на небесах свого часу? Ви знаєте, що події, які відбувалися в Біблії, вони записані в певній хронологічній, можливо, послідовності. Деякі події не записані в хронологічній послідовності. Але Бог, Він не є в часі. І свого часу там особливо цю подію записав Іван Богослов в п'ятому розділі відкриття Івана Богослова. То ми читаємо там, що сталася велика проблема. І звучав голос на небесах. Хто зможе відкрити ось цю книгу з цими печатями і прочитати її? Хто зможе вирішити проблему людей, проблему людства? І знайшовся, ми читаємо, що Агнець Божий, він пішов, він зробив цю роботу, він виконав цю місію. І ось прихід цього Агнця Божого на землю, він відзначався ось цими небесними силами, ангелами, які раділи внаслідок ось цієї події. І ось, браті і сестри, тут написано 10-й віршик 2-го розділу, що ця радість станеться людям усім. Можливо, люди, які в цьому світі живуть, навіть які Бога не знають, і, можливо, своїми ділами чи своїм розумом відкидають Ісуса Христа, але вони користуються благодаттю Божою, вони користуються любов'ю Божою. І ви знаєте, що люди, навіть які не знають Господа, але в їхньому серці вони способні радуватися, вони способні радуватися життю, яке їм даровано, способні радуватися, вони мають можливості, вони використовують це, вони радуються природі, яка оточує них. Все це прекрасно, ці дари Божі Господь створив, і це внаслідок того, що була радість дана людям усім. Якби не Христос, якби не прихід Христа на землю, можливо, землі б взагалі б і не існувало, тому що гріх, він настільки має силу, і він поширюється, і гріх способний, він нищить людину, і свого часу він знищить вся земля, і всі діла на ній згорять. Це внаслідок гріха, браті і сестри. І я хочу сьогодні ще прочитати деякі ось місця. Як нам, християнам, ми знаємо ці події, і ми святкуємо народження Ісуса Христа. І в наших серцях завжди, браті і сестри, повинна бути ось ця радість небесна. Яким чином її мати в серці своєму, яким чином її берегти? І 1 Петра, в 1 розділі, 8 вірш написано такі слова. Ви його любите, не бачивши, і віруєте в нього, хоч тепер не бачите, а вірувавши, радієте невимовною і славною радістю. Віра, яку нам Господь дарував через Духа Святого, вона дарує нам в наше серце радість. І це радість спасіння, яке ми переживаємо. Це радість присутності Духа Святого в серці нашому. І це взагалі підносить нас на цим світом. Воно дарує нам зовсім інше життя, яке люди, можливо, цього ніколи не можуть зрозуміти. Давайте подивимося на апостолів Павло і Сила, які були закинуті ось цю темницю, які ноги були закуті, але вони в серці їхньому радість. Хоча Яков був страчений, і ось вже казалось би, що життя їхнє під загрозою, але вони цього не відчувають, вони мають в серці радість, вони мають в серці присутність Божу. Вони мають надію на вічне життя, і вони славословлять ім'я Господнє. І ось стається чудо, ось ці кайдани падають, ось це розривається, темниця відкривається, і ось цей темничний сторож їх приводить, і він каже, що мені робити, щоб спастися? Віруй в Господа Ісуса Христа, і спасешся ти, і весь дім твій. Браті і сестри, ця радість, яку Бог дарував в наше серце, її неможливо сховати. Її неможливо стиснути кайданами, і її неможливо. Ми знаємо, що багато християн перших віків, вони
були страчені, всі були страчені, які слідували за Господом. Вони йшли на арени, де їх розривали ті льви і тигри, і звірі їх катували всякими невимовними ось цими. Те, що передати неможливо сьогодні. І в наш час ми знаємо, що коли християн переслідували теж, вони теж переносили ці гоніння, переносили страждання, але в серцях їхніх ніколи не було ропоту, що вони не казали, що наше життя якесь нерадісне, сумне, можливо, ніхто тоді слова такого не знав, депресія, тому що люди переживали труднощі, але разом з тим вони переживали присутність Божу. Часи міняються, але і ми такі самі залишаємося, благодать Божа залишається та ж сама. Коли, браття і сестри, апостол Петро пише, що ви його любите і не бачивши, віруєте в нього, хоч тепер не бачите, а вірувавши, радієте невмовною радістю. Коли Бог дарує наше, коли в наше серце є ця віра, ніколи в нас не буде смутку, ми будемо завжди радісні. Нас, приходячи перед Боже лице, ми не будемо сумувати, ми не маємо права цього робити, тому що ми таким чином, можливо, оскорбляємо Духа Святого. Коли Бог дарував нам спасіння, Бог дарував нам життя, Він нас вирвав з цього рва погибелі і поставив наші ноги на дорогу праведності. А ми часом лінуємося, подякуємо йому за це і вважаємо себе самодостаточними, що ми в якій-то мірі цього досягли самі. Ви знаєте, коли ось цей Мартин Лютер, він вбивав свої ноги до крові, він хотів досягнути цієї праведності. І коли йому Бог відкрив ось це слово, що праведний вірою житиме, він помінявся, він все життя, ця істина, яка прийшла від Господа до нього, вона змінила всю Європу. Почалося пробудження, тому що це слово стало плоттю, і воно поміняло не тільки його серце, воно поміняло багатьох інших людей, браті і сестри. Коли Бог дарує в наше серце слово, воно ніколи не буде сховано. Ми його мусимо, ми його передамо іншим людям, інші люди отримають також цю радість спасіння. Псалом 125 написано такі слова. «Як вертався Господь із полону Сіону, то були ми немов би у сні. Наші уста тоді були повні вселощів, а язик наш – співання. Казали тоді між народами, велике вчинив Господь з нами. Велике вчинив Господь з нами, були радісними. Вернися ж з нашим полоном, о Господи, немов ті джерела на південь. Хто сіє слізьми, за співом той жне. Хто ходить та плаче, хто носить торбину насіння та на посів, та вернеться співом, хто носить снопи свої». Хочу сказати, чому цей псалом відповідає на питання, чому багато християн сьогодні не мають повноти радості в Дусі Святому, тому що вони не повернулися з полону. Вони, можливо, вийшли з Єгипту, вони бачили діла Божі, вони співали ось цю чудову пісню, але знову потрапили, можливо, в яку-то залежність, вони отримали що-то, залежність від інших. Багато є залежності в цьому світі, браті і сестри. І коли Господь дарує нам повну свободу, коли Він нас звільняє, Слово Боже, воно дарує нам свободу. Коли ми читаємо Слово Боже, коли ми вникаємо в нього, Христові слова, які Він казав до учнів, що ви вже очищені через Слово, яке я вам проповідую, воно реально стає в нашому житті. Ми приймаємо це до свого життя. Ми викидаємо всякі непотрібні речі з нашого характеру, з наших відносин, з нашими друзями, близькими, рідними. І таким чином ми стаємо вільними, ми від залежності, від зла, від неспокою, від гріха, від всього, що не славить імені Божого, ми стаємо приємними перед іншими людьми. Нас кличуть тоді в компанію, хочуть нас бути з нами, тому що від нас ось ці віє ось ці приємні пахощі благоухання Христове, як ми читаємо. І ось це причиною, як
Псалмоспівець каже, що як вертався Господь із полоном Сіоном, то ми немов були у сні. Наші уста співали, наш язик вихваляв Господа. Ми радісні були. Браті і сестри, нехай радість спасіння, яке дарує нам Бог, радість визволення, вона ніколи не залишає нас. Вона, і ми будемо наповнені тоді благодаттю Божою. В Слові Божому є багато причин для того, щоб радуватися. І найбільшою причиною того, що дарує нам радість, є Слово Боже. Ми читаємо Псалом 118, 162 вірш, написано, що я радію Словом Твоїм, ніби здобич велику знайшов. Що може бути більше, коли радість, коли людина щось знаходить, яка, можливо, вона не працювала над тим, вона не заслужила того, вона ніколи не може відробити цей скарб, який вона знайшла, це їй даровано. І вона тоді радується. І ми маємо притчу про блудного сина, коли ось цей син був, заблукав, але потім ось ті далекій стороні, наївшися ось цієї їжі, яку їли свині, він знову прийшов до себе і повертається додому батька свого. В домі батька завжди радість, коли вертається грішний, блудний син. І про це ми читаємо також, що ангели радуються на небесах, коли один грішник кається. Наскільки Богові цінно, браті і сестри, душа людини. Але ось там був старший брат, який наблюдав зі сторони за цією подією. І він висказує свої претензії до батька свого. Каже, що він багато чого не розумів. Він не розумів батька, якому служив все своє життя, виконував волю його, виконував ту працю, яка була покладена на нього. Але батько каже йому, що тобі потрібно було радуватися і веселитися, тому що брат твій, ось цей був мертвий, він ожив, він пропадав, він знайшовся. І сьогодні небо радується, браті і сестри, коли хтось приходить в церкву, хто і часто дивлячися на людей, які в цьому світі, я себе докоряю часом в цьому, я бачив людей, які приходили до Бога, які я б ніколи б їх не привів би, але і в церкву, але вони прийшли. Вони були гіркими п'яницями, вони проклинали все на світі, але одного часу Дух Святий торкнувся, любов Божа торкнулася, і мені здавалося, що цієї людини ніколи нічого не може бути, а він став дитиною Божою. Божа любов, вона настільки велика, вона настільки глибока, Бог приймає всіх людей, браті і сестри, і нам необхідно завжди радуватися в тому, що Бог дарує спасіння, і Божа любов, вона є безмірна. І хочу ще зупинитися тут на цьому слові, яке я вже говорив, що Давид каже, що я радію словом твоїм, ніби здобич велику знайшов. Ми Слово Боже маємо, ми кожен день його читаємо, це є Біблія. Але коли це Слово Боже, воно приходить в серце наше, коли воно стає плоттю в нас, коли Бог нам відкриває якусь істину, можливо, вона не стосується когось, вона стосується нас особисто, ми бачимо, як краще нам жити для Господа, ми бачимо себе в світлі Слова Божого, ми бачимо, що Господь дарує нам. Ви знаєте, що коли ми вникаємо в Слово Боже перед нами, відкриваються досить великі горизонти. Ми бачимо, наскільки вартує служити Богові, наскільки вартує йому поклонятися, наскільки вартує смирятися перед ним. І це слово, воно дарує нам цю радість невимовну.
І цієї радості ніхто ніколи від нас не може відняти. Сама більша радість є також радість присутності Божої. Це є радість Духа Святого, яка наповняє серця наші. Коли ми в присутності Божій, ми радимося, ми зазерцаємо, бачимо ось цю красоту Божу, наші всі проблеми, наші всі хвороби, ми їх не бачимо тоді, ми бачимо велич Божу. І Бог сильний тоді, Він дарує нам тоді і зцілення, дарує підкріплення нам. Він піднімає нас в нашому житті, Він дарує смисл нам для того, щоб нам жити з Господом, Йому служити. Мені ще пригадує, я хотів би сказати, що коли ось християни, вони були, тут одне місце є таке в посланні до євреїв, 10 розділі написано, що ви бо страждали з ув'язненими і грабунок свого майна приймали з радістю. Коли виникло ось це переслідування християн, і вони втікали з Єрусалиму, вони розпорошувалися поміж іншими народами, тоді не було часу їм забирати своє майно. Можливо, вони мали якісь доми, можливо, якісь землі мали. Але вони це залишали з радістю. Ми читаємо грабунок свого майна, вони приймали з радістю. Як сьогодні це зрозуміти нам? Воно важко, але в серці їхньому вони бачили конкретно, вони бачили щось більше, до чого вони повинні були б стремитися. Нехай Господь, брат, сестри, благословить нас, щоб в нашому житті ось ця радість, про яку ангел сповістив, що ця радість буде людям усім, вона була особливо в серцях, вона була в церкві, щоб ми її відчували, щоб дійсно ми піднімалися в наших зібраннях, ми бачили, що дійсно присутність Божа є на цьому місці, Господь міняє нас, Господь дарує нам Слово Своє, Господь дарує нам цю велику спадщину, яку ми маємо в ньому. Нехай ім'я Господнє буде прославлено. Йому слава за це. Амінь.